Богові! Сучасний Отче, дорогі посвісти побратими, славні воїни УПА, у першій українській дивізії, королівні в'яти. Хоча багато було сьогодні сказано про ті події, з причини якої ми тут всі з вами зустрічаємося. Я би, напевно, трошечки дуже висновив. Я доповів висновив таке. Ми тут всі повинні відсвітуватися перед нашими героями, нашими вождями, що ми напрацювали за 22 роки. Бо ми всі дуже гарно говоримо, вміємо мітингувати, а в конечному результаті маємо результат. Гляньте, тут нема більше, як 300 осіб. Є потужні організації, такі як Київське обласне товариство, як спілка політв'язків, як фразкова група, як ветерани, як мінімум побітних організацій повинно бути 5 000 людей у формі. А ми на сьогоднішній день починаємо розказувати, що наші вожді робили. Вони віддали своє життя за нашу державу. А ми з вами боротимо болото. І всім нам хочеться показатися, який я мудрий, який я моцний. Я би просив всіх, я тут сьогодні, користаючись нагодою, звертаюсь до керівництва УНУПА, до керівництва УУН, до Конгресу українських націоналістів, до братства УНУПА, до спілки політичних в'язнів, а сам відповідаю за товариство, Київське обласне товариство політичних в'язнів репресованих. Ми в першу чергу маємо показати приклад об'єднання і має бути один диригент, який повинен мати злагоджений оркестр. А наш оркестр повинен співати і грати веселою, допітною, українською мелодією, а не то, що ми плачемося і плачемося 22 роки. Тому ще раз всіх без винятку прошу, коли ми організуємось всі разом, один єдиний могутній полаг, мало того, коли ми відсвятуємося за 22 роки, що ми напрацювали для української держави, тоді ми зможемо всі разом стати, подумати альтернативи нашим тим людям, які перешкоджають, я не буду зараз називати там президентів, прем'єр-міністрів, бо ми далеко не пізніше. Ми також покричали за табачника півтора дня, і всі віка не зникли. Не гадайте свій березень на минулого року. Тому, власне, на сьогоднішній день ви подивіться, як всі вони вигляді. Нема з кого брати прикладу. Але ви подивіться на тих злочинців комуністів. Як там піонетною рукою, вони так голосують, як вони хочуть. А чому сьогодні не прийшли до нас сюди, наші виборці? Ми ж їх вибирали від народу, з Верховної Ради. І дався в тому є, що все. Тут є націоналісти. І да в тому, що проголошували не всякі там ліберальні партії в 41-му році підтвердження акту, а підтверджували наші вожді Степан Бандера, Роман Шухевич. Хто тільки міг, той прийшов сюди. Я є тим свідком, я бачив, я маленький хлопчина був, але я бачив, як з цілого терену приїхали на вузах. Я вже не один раз вам тут говорив. На вузах приїхали наші селяни підтримати нашу самостійну Україну. А ми нині маємо шевролети. Опалюємося, пробачте, дідько знаде. І мало того, і ще вихвалюємося, що нам в нашій державі добре живеться, коли наш політичний в'язень отримує 1000 гривень пенсії. Бійтеся Бога, в якій державі це може бути. Нам вже настільки все це набридло. Як може бути таке, щоб на сьогоднішній день не була вислана в УНУПА? Яке може бути, коли на сьогоднішній день політичні в'язні і репресовані ходять під радянським гербом? А чи ж ми маємо ще радянський закон? І це все ті, що якби зібрати гуртом з нашої Львівщини, тих депутатів Верховної Ради, то це б була велика сила. Але на превеликий жаль, на сьогоднішній день ви бачите. І останок хочу вам сказати, ми
повинні, коли ми будемо в одному кулаку, ми повинні їх заставити, щоб вони сюди прийшли, щоб вони нам не читали дифирамби там в Верховній Раді, щоб вони перед нами відзвітувалися, щоб вони не давали 10 законів і проєктів про жертви політичних репресій, а один з єдиний, і ніхто, щоб на собі не вдягав сорочки, що він є найкращий. Тому всіх вас закликаю, підтримаємо один одного, об'єднаємося всі разом. Тоді ми будемо звітувати тут, а не розказувати, як наші герої віддавали життя. Ми повинні тут заспівати їм. Їм хвилинку мовчання, що вони віддали своє життя, а тоді перед ними звітувати, що вони перед нами. В небі, вони бачать нас. Хай вам всім Господь Бог допомагає. Щастя вам! Слава Богу! І об'єднання! Слава Україні!